Реабілітація колядками. Маріупольці і харків'яни в Івано-Франківську створили співочий гурт. 8 січня цей колектив виступить на фестивалі «Коляда на майзлях». На репетиції новоствореного гурту побувала наша Тетяна Дадак. Репетиції проводять кілька разів на тиждень. Колядники кажуть, це для них своєрідна реабілітація. Я раніше не співала. Я дуже була вдячна, що мене долучили до цього. Для мене це як реабілітація. Пані Марина із Маріуполя розповідає, вдома Різдво святкували не так масштабно, як це роблять люди на Прикарпатті. Та кутя на святвечір була завжди. Там Росія, і воно якось в радянські часи це замовчувалося, не дозволялося. Ну, ми в дитинстві також колядували, хоча не можна було нам цього робити. Нас говорили, що ми в школі, навіть ніхто не знав про це. Але це було таке дійство, ми чекали цілий рік цього, бабусі нас там навчали колядок. Пані Наталя – вимушена переселенка із Харкова. У рідному місті часто брала участь у різдвяних фестивалях. Жінка зізнається, тут почула нові для себе колядки. Тут люди їх всі знають. Ну, я чую вперше, а люди от прямо на вулиці вони підхоплюють. У нас була, я ж кажу, хада. І люди підхоплюють ці колядки, вони всі їх знають. Люди, котрі ходять просто по вулиці. У нас теж знають колядки, але такі оці популярні. Співочому колективу підготуватися до коляди на майзлях допомагає Любов Терлецька. Насичено проходять наші зустрічі, бо я би не сказала, що це тільки репетиція, це і спілкування, це якийсь обмін думками, спогадами, враженнями. На фестивалі вимушені переселенці заспівають 4 колядки. Одну таку традиційну, відому «Добрий вечір тобі», яку всі знають, щоб ви з нами всі колядували. Також одну, яку нам спрезентувала наша співачка з Харкова, колядка, яку вона співала про зіроньку. Третя колядка – це в нас буде повстанська, 43-го року написана, але дуже актуальна сьогодні. І останньою колядкою – це така, власне, весела щедрівка. На колядках колектив не планує зупинятися. Обіцяють і надалі організовувати виступи з українськими піснями.